журавлі летіли клином вечірнім небом над селом. А батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом. І наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо я анголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче з кам'янів. Вдивляється у небо синє, ти охороняв наш спокій, наш сон, ти охороняв наші світанки і блакитне небо. Ти захищав кожного з нас, ти захищав незалежну вільну Україну. Ти янгол-воїн, який з небес буде продовжувати захищати нас. У наших серцях, у нашій пам'яті ти, Валерію, навічно залишишся незламним героєм, відданим сином своєї родини, безстрашним воїном України. Вічний спокій твоїй душі, вічна і світла пам'ять, і царство небесне. Слава Україні! Господи, покарай зло, яке прийшло на нашу землю. Отче, прошу пробачення. Але слава нації! Слава нації! Слава нації! Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів у вис. Чуєш, тату, я захищав свою.